І ще раз, народ, вас вітаю. Я в магазині «Прапорщик» вже збирався виходити, і мені хлопці дістали ще один кейс. Теж Rock River Arms. Гвинтівочка взагалі просто красивинна. На відміну від тої спортивної, якою я вам показував, дивіться, яка красота. Особливо зверніть увагу на хангород, на цівку. Тобто тут є планка зверху Пікатіні, знизу практично ніде нема. Ну тут є кріплення, яке прикручується, скоріш всього, на гвинти. Ось тут є в пакетику самі гвинти, і коротенькі планки є, які можна сюди встановити. Просто зверніть увагу, як стоїть цівка, який масивний стоїть газблок, і газовідводна трубка тут пряма йде, тобто не така вигнута, як зазвичай, то на низькопрофільних газблоках встановлюється. А тут газблок високий. Я ще думав, можливо, він регульований, але скоріш за все ні, тому що цівка дуже, дуже тоненька така в своєму мідлі, як то кажуть, тобто в обхваті. Дивіться, рукою повністю можна взяти. Кажуть, що це, скоріш за все, Rock River Arms виготовила її для, ну, можливо, мисливців. Дуже легенька гвинтівка, 16 дюймів, здається, тут ствол. І в неї, ну, схоже на, все-таки, на карбайн. Газовідводну систему. Люфта немає, клас. Так, 16 дюймів ствол. Тонесенька цівка. Ось додаткові планки якісь тут ще спеціальними гвинтами кріпляться. Ну, виглядає прикольно, як то кажуть. А нижній ресівер ви бачите такий, як на спортивній гвинтівці. Тобто тригер гвард, збільшений, прорезинена рукоятка. І давайте подивимося, до речі, на саму СМ. Глянемо на саму СМ. Так, тут теж спортивний ОСМ, двох стоїть взяли. Його просто зараз немає, так? Да? Якщо він для мисливства, то в принципі теж все підходить. Ну те саме, такий самий болткеріер, як і на спортивному варіанті цієї гвинтівки. Так що, в принципі, я думаю, що тут ціна трошки зменшена. На предмет того, що ствол звичайний. Чорна нержавійка, до речі, тут, мабуть, не буде видно ніде, що тут написано. Ні, написано, що це 223 рем, звичайний ствол. І, до речі, дивіться, він тут тонший. Тут явно тонкий ствол, такий, звичайно, здається, пенсіл-варіант. От після патронника до газблоку він йде товстий, не government profile, а просто товстий йде ствол. Після газблоку йде повністю тонка ця передня частина, тобто щоб баланс здвинути ствола ближче до середини гвинтівки, зроблена передня частина полегшена, тут трохи товще. Це теж я б назвав більш все-таки спортивною гвинтівкою. Приклад, на жаль, взагалі простенький, але теж є логотип RRA, тобто це виготовляє, я так розумію, компанія повністю. Вони обвіз самі роблять, і, як бачите, доволі така цікава хангуард. Я, чесно кажучи, не бачив до цього таких незвичайних. Гайка таким цікавим способом прикручується, причому що вона виходить, відтискає цівку вперед, а потім оціми планками, як бачите, вони з двох боків є біля пікатіньки, воно притискає її саму цівку до гайки таким чином. Чесно кажучи, не знаю, навіщо так зроблено, але доволі цікаво. Теж спортивний запобіжник, зручний. Ну і спробуємо. Так, теж ОСМ спортивний, класний. Мав, не забув. Металевий, сталевий магазин, до речі, виготовлений не Rock River Arms, а якийсь D&H Tactical. Дикет магазин, 10-зарядний. Роблять таким гладеньким подавачі для того, щоб не так сильно липла до них
нагар різний. Отаким чином виглядає. Як на мене, чудова гвинтівка. Ну, мені та попередня сподобалась, і ця класна. Шикарно. Шикарно. Так що, як то кажуть, буду як його, весільним генералом. Приходьте у прапорщик, дивіться, мацайте, беріть собі. Давайте подивимося, що тут робиться. Все-таки так, коротенькі планочки, дуже коротенькі планочки, чисто можливо там якийсь ліхтарик прицепити або камеру. Так що якось так. Все, щасливо, бувайте. До нового зустрічі.